Чверть заробітку ресторатори Франківська віддають армії. Між собою власники ресторанів домовились, що кілька днів на тиждень ресторани по черзі віддаватимуть свій виторг солдатам. За ці гроші закуповуватимуть найнеобхідніше – від медикаментів та засобів гігієни до бронежилетів та тепловізорів. Акція триватиме, аж поки на сході України не запанує мир, але пас продовжить. Зазвичай до цього ресторану без попереднього замовлення потрапити неможливо. Він одним з перших відгукнувся на заклик місцевих підприємців – допомогти військовим, що перебувають у зоні АТО. Отже, дозвольте пожартувати, чим більше ви сьогодні замовите, тим краще буде нашим солдатам. Відтепер щовівторка 20% денної виручки цей ресторан віддаватиме на потреби української армії. Нашого закладу безпосередньо торкнулася війна, можна так сказати, тому що в нашому закладі працює бухгалтер, молода дівчина, якої загинув брат саме в тому гелікоптері, який збили під Слов'янськом терористи. Допомагаємо, як можемо. До акції лише за два дні з часу виникнення ідеї вже долучилися 7 івано-франківських бістро та ресторанів. Поділили між собою дні тижня, хто коли віддаватиме виручку. І хоча вона залежить від непрогнозованої кількості відвідувачів, але ресторатори сподіваються, йтиметься про тисячі гривень. Попри благодійну акцію, ціни обіцяють не підвищувати. Незважаючи на те, що понеділок день тяжкий, відвідувачів було не дуже багато у нас, але 25% від виручки, кілька тисяч гривень ми передамо. Ми хотіли залучити жителів, які підтримали би бізнес і дали можливість підприємцям заробити і ці кошти використати. Тому що ми розуміємо, що підприємці теж ресурси обмежені, тим більше складний період економічний. Наліпки на двері з повідомленням про те, що виручка йтиме на потреби армії, організатори акції лише замовили. Тож клієнти про це дізнаються один від одного, з місцевих ЗМІ та від офіціантів. Прошу вас, рахуночок. Дякую, що ви прийшли до нас, підтримавши нас і нашу армію. Я чув про цю акцію, тобто в засобах масової інформації, тому постаралася замовити як можна більше, кращого, для того, щоб той внесок був більший. Такий час повинні всі підтримати, не тільки держава. Ми готові приходити щовівторка, якщо це дійсно допоможе нашим воїнам. Наразі ресторанні гроші підприємці збирають на прилад нічного бачення – тепловізор для батальйону «Айдар». Він коштує понад 40 тисяч гривень. З часом, сподіваються учасники акції, до них приєднаються й інші івано-франківські ресторатори. Алапас Романдучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2.